На площі Перемоги у Кременчуці – новорічна ялинка. Монтувати її почали 5 грудня. Планують, що ілюмінація на ній запрацює цими вихідними. Вмикатимуть її до 7 січня включно. Встановлювати новорічні ялинки на Полтавщині дозволила Рада оборони області. Однак робити це можна лише за гроші меценатів. Окрім того, заборонено під'єднувати ілюмінацію до загальної енергомережі. Цих умов дотрималися, каже заступник голови міськради. Нових прикрас та ілюмінації для неї цьогоріч не купували. Зробили максимально в такому економічному варіанті, тому що дуже-дуже велика кількість прикрас, ілюмінації, які завжди тут встановлювалися, в цьому році не використовуються. Ну, вони просто на складах чекають нашої перемоги, коли буде можливість встановити всі. За його словами, від генератора, який заправляють за гроші меценатів, вмикають також ілюмінацію у сквері імені Бабаєва. На мій погляд, якщо ялинку ставлять не за бюджетні кошти, а за кошти підприємців, то чому б і ні? Якщо за бюджетні кошти, звичайно, я проти за бюджетні кошти. Але кажуть, що ставлять за рахунок приватних підприємців, то чому б мали ще не порадуватися? Я не можу відповісти, а взагалі мені якось немає різниці, чи ялинка, чи немає різниці. Мені здається, що зараз не на часі ялинки, у військовий час. Краще на дрони ті гроші витратити. І ще одна вимога до встановлення ялинки – дотримання заходів безпеки. Тому дозволу на роботу ковзанки поблизу поки не отримали. Зробити укриття на 1000 осіб. Ми зробили укриттів навколо ялинки на 2200 осіб, майже в 2,5 рази більше, ніж потрібно було. Безпекове – це, звісно, не працювати під час повітряної тривоги. За словами Проценка, одне із укриттів перемонтували також за гроші меценатів. Воно розташоване на вулиці Михайла Коцюбинського. Тут розчистили підвал, зробили, зокрема, вбиральні та освітлення. Загалом у місті визначили 7 укриттів, які розташовані найближче до ялинки. Це на вулицях Михайла Коцюбинського, Ігоря Сердюка, Академіка Маслова, Соборній, на площі Перемоги та провулкові Павлівському. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.